вересня сесія Смілянської міської ради, рішенням якої мала виділити кошти на зарплату працівникам поліклінічних відділень Сміли, знову не відбулась. Зала була напівпорожня. Зареєструвались для участі у засіданні лише 11 депутатів. Ми зателефонували опять керівникам цієї фракції. Вони сказали, що завтра зранку вони опять будуть збиратися, опять будуть вести переговори по цьому питанню. Якщо буде домовленість, сесія буде призначена на завтра. Ну, збиратися так, людей мучать, які приходять, кожен день опять кидають затори. І ви теж робите, ми розуміємо вас. Тільки буде завтра добро, що прийде, хоча б одна фракція буде більше, сесія буде призначена на завтра. Переговори йдуть і час, ну, я не знаю, що. Ви розумієте, в чому діло? Вони склоняються, що міський голова пішов на порушення, поставив 122-ту сесію, питання, яке не проходило і не обговорилось ніде. Щоб доказати, що їхня нелегальна сесія була легальною. Понімаєте, що вони хочуть? Все, це тільки причина. Гроші є. Воля мера є, все є. От, от так от така ситуація. На даний момент я вибачаюсь перед цими. Зараз медики, головні лікарі у міського голови шукають компроміс, щоб все-таки на депутатів якось знайти вплив. Медики, у яких жевріла, бодай якась надія на те, що депутати таки зберуться і проголосують за виділення їм зароблених коштів, полишили вкотре залу в розпачі. Дехто вже навіть не стримував сліз. Нема абсолютно ніяких сил. Як це так? 5 місяців людям не давати заробляти. А жити за що? Мені дитина поїхала в Київ, так? На продовження учоби. 15 тисяч мені треба заплатити за учобу і 5 тисяч за общежиття. У мене за душою копійки нема. Знаючи, що вони є зароблені. Знаючи, що вони є зароблені. І я сьогодні цілий день на роботі просто проплакала. Тому що я роблю, поливають інструменти сльозами. За що над нами так сміються, за що над нами так і здіваються? Це просто вже крик душі. Вже спокійно вже людина не може розмовляти. Не знаю, вони собі нагребли, я казала тоді, як я виступала, я казала, що батьків не обирають, а ми обрали мера. Мер наш батько. Він наш батько. Він собі взяв 800 тисяч, знаючи, коли ми голодні. Коли людям нема за що купити, ладно ми, був з ним, а діти. У мене внучка пішла в школу, я не змогла навіть 100 гривень дати внучці на зошити. Я не можу вже дітям в очі дивитися, а мати ходить на роботу. Чого ти, мама, ходиш на роботу? Я не знаю, як так можна поступати, як так можна гребти з казни гроші, а людям не дати ці гроші. Це вже просто крик душі. Прийшла я сьогодні, прийшла з першої зміни, я опять півдня тут пробула. Не за те, щоб піти додому та щось вдома зробити. Ні. Я прийшла, чого я прийшла? Просто так послухала, що Федоренського сказав, сесії не буде. Вони поділили ці кошти. Не можуть вони їх роздерибанити чесно. Отдайте нам нашу зарплату, а остальне, що хочете, те й робіть. Я вже розчарувалася абсолютно всіх, і в мери, і в депутатів, тому що вони не можуть бути в шкурі медичних працівників, де люди не мають на кусок хліба. Люди ходять на роботу, отримують заробітні платні і ходять і відкрито з нас сміються. Розумієте, відкрито сміються. Я не знаю, як вони думають жити в цьому місті, де медицина повністю буде скоро ліквідована, самоліквідована. Тому що люди звільняються, тому що людям треба за щось жити, людям треба за щось на роботу добиратися і так далі. Ну, так більше я не знаю. Ми просто не знаємо вже, що робити. Нас не чують, просто не чують. Але все-таки мер повинен знайти компроміс з депутатами і вирішити це питання.